У Нью-Йорку СНІД фонд Елтона Джона роздав нагороди тим, хто зробив більше за всіх у боротьбі зі СНІДом. Церемонію підготували режисер Стівен Спілберг та дизайнерка Дона Каран. Уперше серед нагороджених цього року представники Східної Європи – Віктор та Олена Пінчуки. Нагороду «Погляд у майбутнє» фонд Елтона Джона вручив вже в 9-те. До Пінчуків лауреатами були Оззі Осборн, Шерон Стоун та Білл Клінтон. За час роботи фонду антисніду Олени Пінчука – це 7 років, темпи зростання хворих на ВІЛ в Україні зменшилися втричі. Я хочу сказати красно дякую Елтонові та Девідові. Вони наші великі друзі і вони значні особистості, які піклуються долею стількох людей по всьому світі, включно з Україною. Гордий та щасливий, що стою тут разом зі своєю дружиною. Я дійсно дуже пишаюсь, що вона великий борець із Вілл СНІДом разом із фондом Елтона. У нас чудові спогади про Україну. Це місце, куди варто вкладати гроші. Ми відчуваємо дуже велику підтримку українців. І я обіцяю, ми завжди будемо залучені до проблеми боротьби зі СНІДом в Україні.